Незламні бійці брали участь у іграх нескорених, які відбувались у Львові. Сьогодні в нашій студії ми запросили переможця. Це Олександр Півторацький, гвардієць 31-ї бригади Національної гвардії України імені генерал-майора Радієвського. І ми дуже раді, що саме ви прийшли. Ви позитивний дуже, дуже сміливий. І ось сьогодні ми будемо говорити про ті здобутки, які вдалося вам зробити. Це баскетбол на візках за командну роботу – друге місце, волейбол сидячи за командну роботу – перше місце. І хочеться додати, що це справді були такі серйозні змагання, бо майже 200 учасників брали участь у них, 149 вперше доєдналися до ігор нескорених. І цього року взагалі можна сказати про те, що вони розширяються. І зараз дуже є багато тих бажаючих, які хотіли би продовжувати брати участь саме в таких змаганнях. Як вам вдалося прийти до такого відбіркового туру, і як вам вдалося перемогти? Оце найголовніше. Добрий день, дякую за запрошення. Хочу подякувати керівництву своєму, що долучилось до цього. Такий час зробили, відправили. Діло в тому, що це не перші мої змагання, в яких я приймаю участь. Вже, так скажемо, третє змагання, і там своя банда, своя зграя. Тому це не було 3 роки. Не було, якось за цим скучав, заскучали за хлопцями, тому що всі там, хто, так скажемо, зграє, всі там з різних областей. Ми дуже рідко бачимося, а так, як час іде, до сих пір іде війна, тому побачив я там всіх старих, з якими змагалися, всіх старих, небагато, тому що задіяні всі хлопці, задіяні, багато задіяні зараз дотичні до ЗСУ або працюють з ними. Так само, тому в них не було можливості приїхати. Мені що сподобалось там, що багато людей приїхало, це нових, так скажемо, нових побратимів, нових людей, які в цей час не зламались і також займаються спортом. Тому що спорт – це не тільки психологічне, а й фізичне відновлення. І це дуже круто, що хлопці, які зараз отримали поранення, вони не займаються і шукають, як ми кажемо, зграю шукають свою. А в спортивних мероприятиях і всіх цих ми зграю. Ми всі не зграю і розуміємо, що нема перешкод. Якщо вже тіло, з тілом проблеми якісь, то головне, щоб психологічно не було зламано. Дух сильний. Дух сильний. І він так допомагає. Так. А чи займаєтесь ви кожного дня спортом? Саме яким? І що вам допомагало в боротьбі за перші місця? За перші місця? Цей от 2020, коли були ці ігри, ми тоді тільки ввели волейбол сидячи. Тому що не було раніше цього виду спорту, а також баскетбол на візках. Тому ті, хто проходили змагання, ми попробували, і мені дуже сподобалось. Я думаю, що я туди їхав підготовлений більш не в особистих там плаванні чи стрільба з лука, а більш хотіли колективно, більше з хлопцями хотілося поганяти на візках, а також на волейболі. 9 видів змагань було, тобто це достатньо багато, і в кожному потрібно було показати якісь результати. Ні, в нас є якісь, мабуть, секції, так, де кожен так, окремо брав участь. Вибирають два види спорту. Тому що в 9, фізично це неможливо, тому що це сильно можна. Так, кожен учасник вибирає два види спорту, в якому він може змагатися. Ви обрали два і вдвох перемогли, так? Ну, командно ми перемогли, командно, так. Хто був у команді? Як взагалі команда формувалася? І хто може формувати команду? Ось дивіться, як я вам сказав, це зграя, так? Оці хлопці, що були в команді, ми вже третій раз поспіль на ці ігри нескорених їздимо. Тому там тут з Кривого Рогу, тут з Хмельниччини, тут... І ми як на таких іграх збираємося, у нас є вже команда. Проти нас на цей раз вийшли Івано-Франківщина хлопці, там вже більш підготовлені. І там з різних областей, де більш цей вже спорт, вид спорту, він, навіть баскетбол на візках, він дуже дорогий. Тому не кожен може дозволити зал і тим паче візки, які дорого коштують. Ми зараз бачимо світлини, які вже зробили, дуже класні, вийшли. І ми бачимо, що це якраз ті хлопці нескорені, які стали кращими. Ось вони. Та вони всі переможні.
переможці. Я тут не можу сказати, що хтось із них був кращий чи гірший. Тобто це взагалі про єдність, це про силу духу, це про те, що можна зараз, незважаючи на жодну проблему, брати участь у змаганнях і виходити звідти справді ще кращими, ніж ви були. І найголовніше, це, мабуть, що ви зустрічаєте своїх побратимів, бачите, що можна так, а можна ще краще, так, дивитесь один на одного, і це вас зміцнює. Ви знаєте, я туди поїхав на цей раз, я інакше подивився, також от, активна фаза війни почалась, да? І я поїхав, і якось, знаєш, болить те. Коли туди поїхав, я побачив хлопців, які там без двох кінцівок нижніх, він пливе, там в теніс настільний грає на візочку і з одною рукою. І коли дивишся, які там, навіть те, що через двері він хоче вийти, і ти йому питаєшся допомогти, думаєш допомогти, а він каже ні. Дивишся йому в глазах, він каже ні, я сам це зможу. Я тоді кажу, так кажу, ну тоді потримай мені, поки я пройду. Ну так, такі моменти. Ну, так. І ще був один такий момент, да багато таких хвилюючих моментів. Ми між собою все одно соревнуємося, тому що там є, я, в мене з прізвищами проблема, є один чоловічик такий з усами, і він, от, да, він такий мощний, і ми з ним на плаванні постійно сорівнуємося. І я на цей раз з ним в одній тій самій якби категорії, і коли ми плили, ми доплили до фінішу, він мені каже, ну ти, каже, і дав вперед. А я ж доплив, захекався, він каже, як що, говорить, ти так грибанув, ти так пішов. А я кажу, не поняв. Він каже, ти на два маха впереді. А я на нього так дивлюся, це ж дивлюся, я кажу, чуєш, скільки тобі років? Кажу, мені 43. А він каже, мені 54. Я кажу, тобі 54, і ти без ноги, і ти на два маха до фініша пізніше. Я говорю, дай Бог так, щоб я так само, так, ну, такі справді, от, це справді, дивишся цим круто. Людям просто настільки сильні, настільки витривалі. Це треба себе не лише фізично підготувати, морально, в першу чергу, так? Це сходинка для тих хлопців, які втратили кінцівки, які якісь... Це вони, щоб розуміли, що вони не остаються одні. Є в спорті, є хлопці такі ж самі, які підтримують. Це своя зграя, і це всі, це, якщо ти втратив кінцівку чи ще щось, ну це не важливо. Треба бути в зграї, тому що ми психологічно це підтримка, це основна підтримка. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, пане. Дякую. Будемо далі спілкуватися з приводу того, як взагалі ви потрапили до війська, і ну, з якого року ви воюєте вже? Скільки для вас війна? Ну, скільки вона триває? Взагалі, ну, 14 року взагалі. Взагалі, 14 року було в мене поранення, там, кінцівок. А на ці ігри нескорених мені зателефонував начфіз і каже, що там будуть ігри нескорені серед обмежених придатних. І вони мене запросили, це, щоб я туди поїхав. Дякую. Я говорю, що дякую ще раз, що за таку можливість, що в такий час, в який, я ж кажу, це дуже круто. Чи хтось вас підтримав на змаганнях? Взагалі, чи їздить група підтримки? Хто з вами ще був? Зі мною були побратими, з якими зі мною ніхто не їздив, тому що це було так швидко, все спонтанно, тому що зараз, в даний час, дуже тяжко вирватися, так скажемо, тому що фаза всі йде. Всі ж так воюють. Да, всі воюють, і фаза така, ну, потрібно було поїхати. Підтримували мене всі знайомі, кажуть, видивлялись там в прямій трансляції, так як в даний час не було зразу, тому що в цілях безпеки. Нам, ну, не було транслювати нічого такого заздалегідь, тому не могли знайти, ну, всі переживали. Багато хто переймався з моїх побратимів. Всі питали, ну як, що там, отримали результат, да, ну, так? Чи як? Чи просто тому, що, ну, насправді добратися було складно, бо багато хто ж воював. Багато хто, і... багато побратимів нових, яких батьків, з-під Бахмута, звідки тільки з-під Криму, ну, звідки тільки не приїжджали, вони двоє суток добиралися. І хлопці молодці, я думаю, там вони розберуться там з цими питаннями, там, ну, молодці, що вони приїхали і участвували, тому що це треба розповсюджувати. На жаль,
Не хочеться, щоб хлопці замикались, які отримали поранення, замикались собі. Я всім хлопцям і завжди кажу, давайте в клуб спортсменів, як-не-як, там ми зрозуміємо друг друга і будемо підтримувати в будь-якому випадку. А чи скільки треба готуватися? От як ви думаєте, потрібно готуватися до змагань? Потрібно 100%. От, я по плаванню, от, коли в 2020 году було, в році були ці змагання, я 3-4 місяці готувався, тобто в нас клуб «Метеор», він дали, так скажемо, зелену мені, я два рази в неділю ходив тренуватись. Ну, я хочу сказати так, як на цей раз я був в зоні, був там, в зоні, в мене не було можливості тренуватися з плавання, ну, разве що через Сіверські Донеції, то не та тренування, ну, так, не так. Ті. І я зрозумів, що показники набагато хуже в особистому заліку, набагато хуже, ну, потрібно тренуватися, потрібно. Ну, все ж, ті люди, які там були, де в кого була можливість тренуватися, так? Я розумію, що ну, не всі не мали, тобто хтось, можливо, був підготовлений. Звісно, так? Звісно, ну, бачили, що хлопці, хто дотичний до ЗСУ, а не прямо в ЗСУ або Нацгвардії, ті, звісно, я з хлопцями розмовляв, у них вони займаються, вони постійно займаються, постійно там ті ж в тому плаванні, в тій стрільбі з лука, вони постійно там на настольний теніс, вони постійно цим займаються. І це дуже круто, що вони займаються. Закінчу війну, будемо в місті далі займатися. Обов'язково. А пане Олександре, ну, хочеться почути від вас ті настанови, рекомендації для спортсменів, для сильних, нескорених, дуже міцних духом, ваших побратимів. Будь ласка. Що я хочу сказати? Хлопці, займайтеся, ви не одні. Нас, на жаль, багато, нас багато, на жаль. Ну, нічого. Ми сильні духом, не треба падати, як кажу, не треба падати духом. Ми разом, звертайтесь, дуже багато спортивних секцій. Тому приходьте, приєднуйтесь, а по братинам бажаю наступного разу зустрінемось і все ж таки в особистому заліку. Я хочу стати чемпіоном. Ви і так чемпіон, ви переможець. Олександр Півтораський сьогодні був в нашій студії, такий незламний боєць. У вас блищать очі, хочеться, щоб вони завжди у вас світилися. Від щастя, від перемоги, від того, що ви побачили своїх близьких вам за духом людей, побратимів. І справді, щоб та українська сила і міць, вона завжди залишалася. Щоб нас ніколи і ніхто не зламав. Не зламають. Дякую вам, слава Україні. Героям слава. Олександр Півтораський сьогодні був в нашій студії. Дякуємо, що були з нами, що дивилися програму «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди можете знайти наші відео у YouTube. Приєднуйтесь, пишіть ваші коментарі. Нам завжди важливо почути і дізнатися про вашу думку. До побачення.